Київській області приблизно 1500 водних об'єктів. Аби ставки та озера були доглянутими, а риба в них не зникала, держава частину з них здає в оренду. Любительська риболовля на орендованих ставках – одне з конфліктних питань, яке виникає між рибалкою та орендарем. Які правила діють у цих стосунках, наскільки гачків, яку рибу можна ловити, куди поскаржитись на недобросовісного орендаря та про закон, що контролюватиме обидві сторони і вже набув чинності – все це у програмі «Група ризик». Нова постанова уряду про затвердження типового договору оренди водних об'єктів вступила в дію з 1 липня. Документ, як пишуть його розробники, має зняти певну соціальну напругу серед рибалок-аматорів, які хочуть безперешкодно і безоплатно рибалити на ставках на одну вудку. Та чи це дійсно так, покаже час. Нині ж, чи то незнання закону, чи категоричне нехтування ним, призводить лише до конфліктних ситуацій. Досвід неприязного спілкування з орендарями на одній із водойм у Здолбунівському районі рибалка Сергій Сирочук вже має. Одного разу в Здолбунівському районі я приїхав рибалити вранці, закинув вудки в державний ставок, фактично нічийний. До мене прийшли люди, поряд був приватний ставок і заборонили мені знаходитися навіть поряд ставком на їхній дамбі, стверджуючи, що я її розрушаю, там, нищу. Хоча я просто зайшов пішки, навіть не заїжджав, тому що туди заїхати неможливо було. Вони в грубій формі сказали «давай, до свідання», тому був дуже збентежений, мені це не сподобалося. Вони довго ходили, психували, але я залишився, настояв на своєму. Я сказав, ви викликайте міліцію, я звідси не піду. Це не приватна власність, це державна власність, державна земля. І фактично вони просто відстали. Нині урядову постанову, яка стає на бік таких, як Сергій, широко обговорюють не лише ЗМІ, а й служби, котрі безпосередньо курують водойми краю. Вони ж бо кажуть, у ній є і плюси, і певні недоліки. Перш за все, орендар зобов'язаний визначити на водоймі місця, куди він може безоплатно допустити людину рибалити і облаштовувати місце, де можна купатися. Ігор Литвинчук разом із членами товариства рибалок-любителів ставок у селі Посягва Гощанського району взяв у оренду 8 років тому. Ще тоді і без нової постанови робив кроки на зустріч щодо безкоштовної риболовлі для місцевого населення. За цей період ставок зариблявся товарними видами риб. Ми прибрали 1/3 частину зелені на водойомі, впустили ту рибу, яка зробила чистку водойми. Тобто у нас є і толстолоб для очищення водойми, і білий амур, і короб. В даному випадку тут тепер виникає непорозуміння. Якщо риба пущена нами з метою рибної ловлі за наші кошти, крім риби, ми проплачуємо орендну плату за землю, за воду, за гідротехнічну споруду. Яким чином людина в будь-якому місці, якщо так трактувати, може ловити тут рибу і будь-яку рибу? Тому ми з 2005 року з місцевими людьми погоджували це питання в усній формі. Будь-яка людина з села, це дитина, чи підросток, чи там старша людина, вийшла в район дамби, де нам не розмічені місця рибної ловлі, де людина може поставити у собі одну удочку і ловити нетоварну рибу безкоштовно. Якщо вона вловить товарну рибу, то вона повинна або щось допомогти на якийсь еквівалент вартості тої риби, або заплатити за неї просто-напросто, щоб ми знову могли пустити іншу рибу. Тому що риба товарна, такий як короб, в такому ставу, де є присутність сорної риби, сама не розмножується. Маленький процент її розмноження. Якщо сюди нічого не пустити, то не буде що ловити. І це кошти. Зрозуміло, що новою постановою уряду Ігор Литвинчук не надто задоволений. Каже, з одного боку, у ній ніби відстоюються права рибалок, а з іншого – ігнорується праця тих, хто вкладає власні кошти у розвиток ставків і мав би отримувати хоча б якусь компенсацію від людей за хорошу риболовлю. Він не проти й надалі дозволяти місцевим закидати вудку у районі дамби. Але якщо приїде ціла компанія, наприклад, з Рівного і захоче безкоштовно рибалити на ставку, то усім, крім кількох людей, які помістилися на дамбі, доведеться відмовити. Дамба не безмежна. Тобто вона має свою
окреслену якусь територію. Це, допустимо, 150 метрів, в тому числі, і ширина її там 10 метрів. І якщо приїхали ще люди, значить вони не можуть сісти, так само, як наші люди, якщо тут розміщено в нас 40 рибацьких місць по всьому водойому. Це зона 30-40 метрів, то я не можу більше посадити. Так само, як в автобусі. Якщо там є 40 посадочних місць, то там 40 посадочних місць, і це є обмеження, реальне обмеження. Це не оформлено документально. Тобто, якщо зараз постанова про це говорить, да, що повинно бути таке положення розроблено, якщо воно у нас було, носило якийсь усний характер, от погодження це, то зараз воно буде носити письмовий характер і погоджено в адміністрації, яка надавала нам в оренду став, і ми це просто вивісимо на видних містах, ознайомимо людей. Юрист Віталій Савчук вважає, що новий урядовий документ недопрацьований. У ньому, серед іншого, чітко не розмежовані поняття безоплатного вилову товарної і нетоварної риби. Якщо рибалка зловив, припустимо, карпа, який був запущений для риборозведення, забрати в нього того карпа насильно не можна. Потрібно знову ж таки звертатися до певних органів, там, рибоохорони, міліції і тому подібне, для забезпечення реалізації своїх прав. Але самого механізму реалізації безкоштовної риболовлі немає. Через те, я думаю, що законодавець саме цей момент упустив, що потрібно чітко розписати, яку рибу можна ловити, яку не можна, яку в заплату, яку безкоштовно, в яких водоймах і так далі. Передбачено право безкоштовної загального водокористування, тобто рибної ловлі. Але знову ж таки, потрібно зважати на те, яка водойма, в чиїй власності вона знаходиться, і яку рибу можна ловити. Є такі ставки, де взагалі ворогенних видів риб немає. Припустимо, ставок спускався під ноль, запускався наново і запускалася риба. Тобто там аборигенної риби немає. Тому власник вправі вимагати оплати за виловлену рибу. У свою чергу, люди, згідно із постановою, якщо їм забороняють рибалити, мають право викликати міліцію, писати скарги в органи влади і в прокуратуру з вимогою розірвати договір із негостинним орендарем. До слова, сама вартість оренди ставка теж зросла. В обласному управлінні водних ресурсів називають це не дуже добрим знаком. Ми отримали нову методику обрахування орендної плати, яка практично базується на тому, що за один гектар водного плеса за базову ціну береться 100 гривень, плюс помножується порядка на 7 коефіцієнтів. Практично кожен коефіцієнт, майже кожен коефіцієнт не нижче одиниці, тобто більше одиниці. Получається, що вартість орендної плати буде майже 3,5 тисячі в рік. Я скажу, на таких умовах багато орендарів можуть відмовитися від оренди. Друге питання, яке підрізає орендарів, це іменно допуск всіх у плані, так сказати, купання, риболовлі і так далі. Тут треба розглядати з двох позицій. З однієї позиції треба, щоб дійсно кожна людина мала доступ, але з другої сторони треба враховувати інтереси орендаря. Він, коли бере в оренду ставок, то він платить орендну плату за землю, орендну плату за спеціальне водокористування. Він вкладає гроші, якщо це для рибогосподарських потреб, допустимо, закупляє мальок, закупляє корма, закупляє ветеринарного призначення препарати і так далі. І якщо це все йому потім віддавати в безоплатне користування для всіх, хто бажає, то, звичайно, він теж на таких умовах працювати не захоче. І ми можемо спостерігати ситуацію, що підвищення такої орендної плати, отака вимога може привести до того, що просто багато орендарів можуть розірвати контракти, тобто покинути оці, так сказати, водойми. І це буде дуже серйозний негативний фактор. Чому? Тому що, як би там не було, але поява конкретного господаря на якомусь об'єкті, вона все-таки дає позитивний наслідок в тому плані, що цей об'єкт починає приводитися в належний порядок, що він знаходиться під певною охороною.
А ще Леонід Каменчук вважає, що ставок, якщо за ним ніхто не доглядатиме, стане непридатний для нормальної риболовлі за рік-два. Тож допускати розірвання договору з орендарем, який його утримує, неприпустимо. Це питання буде ще викликати ряд колізій, які повинні підкоректувати або більш деталізувати оці всі положення, які викладені у цій статті 51. Із розмов з орендарями ставків на Рівненщині та з трактуванням закону юристами очевидно, що нововведення має шанси залишитись на папері. Гроші з бажаючих порибалити на орендованому ставку як брали, так і братимуть. Та й самі рибалки, схоже, не дуже вірять у реалістичність того, що задекларувала влада.